Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішню гостю. Вона знана в місті психологиня. Отже, зустрічайте, практичний психолог, голова громадської організації «Товариство психологів Олександрії» Тетяна Черниш. Вітаю. Доброго дня, пані Тетяна. Доброго дня. Рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. І скажу чесно, я вже в передчутті цікавої розмови. Дякую за запрошення. І з нетерпінням готова поспілкуватися. Пані Тетяна, я відразу відкрию нашим глядачам таємницю, що готуючись до нашого інтерв'ю, ми з вами склали приблизний перелік тем, про які будемо говорити. І тому я вам пропоную зробити анонс нашої розмови і відповісти на таке питання. З тих питань, з тих тем, які ми запланували, на вашу думку, які найбільш актуальні і які вам особисто подобаються найбільше? Ну, всі питання мені цікаві, оскільки наше життя, хочемо ми того чи не хочемо, а частина нашого життя – це психологія. Та частина, якою ми дотичні один до одного в суспільстві, на роботі, в сім'ї, в родині. Тобто всі питання, які ми планували, вони мені всі цікаві. Але, звичайно, оскільки я являюсь частиною освіти міста Олександрії, то от ті питання, які стосуватимуться психологізації освіти, звичайно, вони для мене цікаві, актуальні. В мене є свої погляди на ці сторони нашого життя. Ну і, звичайно, цікаво мені буде поговорити про різні галузі прикладної психології, для того, щоб глядачі складали собі уявлення, які послуги від психологів вони можуть одержувати, які свої власні питання вони можуть розв'язувати за допомогою консультацій психологів. Тому такі теми для мене цікаві. Так, поговоримо трохи далі про це. А почати наше інтерв'ю все ж таки пропоную з вашої діяльності і пропоную повернутися в минуле, саме в ті часи, коли ви визначалися із власною професією. Сьогодні професія психолога доволі затребувана, вона в тренді, можна сказати, і вже вважається нормою звертатися за порадами до психологів. Чого не скажеш про ті часи, коли ви для себе визначалися, яким професійним шляхом йти в майбутнє? Тоді, я так розумію, що професія психолога була, як ви сказали, за вашим визначенням, екзотичною. Так, так. І разом з тим ви все ж таки обрали для себе таку, такий фах. Чому? Хто або що вплинули на ваш професійний вибір? Дякую за таку ретроспективу. Я часто згадую ті періоди свого життя. Відбулося дуже, якби, з однієї сторони банально, але з іншої сторони, мабуть, і не банально. Коли ми вивчали анатомію людини, як зараз я пам'ятаю, це було у 8 класі, і от ми вивчали там різні системи, органи і так далі, мені було цікаво, бо мені взагалі, ну, цікавилася людиною як таковою. І от коли ми дійшли до вивчення головного мозку, я сама собі думаю, добре, ми все це вивчили, але де те місце в людині, де є усвідомлення, що я – це я, де мої думки з'являються, як вони, куди вони і як вони. Я з цим питанням звернулася до вчителя. Вчитель мені багато цікавого розповів, але відповіді я не почула. Я з цим питанням носилася і тикалася, куди тільки могла. Але в ті часи, це були далекі радянські часи, коли окрім підручника і бібліотеки, там де анатомія, фізіологія людини, більше нічого не було. Ну, ось такі пошуки відповідей на ці питання занесли мене аж у Харківський державний університет на факультет психології, який я з неймовірним задоволенням закінчила. Там шукала відповіді і до сих пір продовжую шукати. І хочу сказати, що я зараз вчуся. Я вже 3 роки опановую транзактний аналіз. Перед тим я його опановувала самостійно, але зрозуміла, що ні, треба мати коло однодумців, коло людей, які шукають так само відповіді на запитання. І тому пошук відповідей, ось він триває все моє професійне життя. До речі, повернемось знову ж таки до того моменту, коли ви закінчили університет Харківський. В якому це було році, нагадаєте? Це було в доісторичному. 1986 рік.
Це було дуже давно. Як після закінчення університету, як швидко вам вдалося влаштуватися на роботу за фахом? Ну, це були ті часи, коли всі випускники вузів мали отримати направлення. І без направлення ти не міг отримати диплома. Тому треба було шукати, знаходити роботу. Ну, мої на той час сімейні обставини склались таким чином, що мені треба було повертатись сюди, в Олександрію. І тут, ну, дуже я вдячна тим людям і тим ситуаціям, які дозволили мені бути працевлаштовані на тодішній електромеханічний завод у відділ кадрів до Болілого Петра Євдокимовича. І я там працювала психологом. Перші мої кроки професійні були саме там. Скільки років ви там пропрацювали? 4,5 роки. А після того, як склалася? А після того мене запросив тодішній директор першої школи, потім гімназії, Могилай Геннадій Терентійович. Він мене запросив, в нього якраз тоді були ідеї по формуванню гімназій, тоді їх ще не було в нашій державі. І в нього були задумки про те, що в гімназії має бути відбір здібних учнів. Для цього йому потрібен був психолог. Ну от він мене знайшов і запрошував, я погодилась і потім перейшла вже першу школу на той час. Ну, можна сказати, що упродовж багатьох років це вже ваше постійне місце роботи, так, з деякими перервами. Так, так. Я знаю, що ваш дорослий син також обрав професію психолога. Розкажіть, будь ласка, де він зараз, чим займається? Ну, це така була несподіванка для нашої родини про те, що син обере цю професію. І я тут так для себе думаю, мабуть, коли людина знаходиться в цьому середовищі, там, де вона чує різні, ну, от, аналіз ситуацій, розбір різних структур особистостей, причин і так далі. І для нього, мабуть, стало природнім, що він обрав свій шлях, хоча для мене це було несподіваним. Я собі думала, що він десь там в комп'ютерну техніку піде і так далі. Тобто це був його усвідомлений вибір, хоча я думала, що це ви його так легко підштовхнули до цього. Ні, абсолютно. Для мене це було здивуванням. Тому для мене це зараз дуже велика відрада, тому що ми можемо з сином на професійному рівні якісь речі обговорювати. І навіть наші якісь там, ну, буденні сімейні якісь ситуації. Нині він, ну, скажімо так, реалії нашого життя внесли корективи, тому що він закінчував звичайний факультет психології, теж в Харкові він навчався. Але на той момент, коли він закінчував університет, розпочалася війна, і це внесло свої корективи. Він виявився у мене така людина з громадянською позицією, він дуже хотів долучитися до перемоги. Ну, на жаль, поки що віддалено, і тому він пішов в Збройні Сили України, служив. І зараз він офіцер-психолог, очолює психологічну службу великої частини військової, не в нашому місті. От, ну, от так працює, здобуває, розбудовує військову психологію. Ми вже з'ясували, що ви працюєте в гімназії. І ви, можна сказати, шкільний психолог. Чому місце шкільного психолога? Знаєте, це питання от зразу розкладається на декілька векторів. Перше – це, ну, от, місія. Місія психолога шкільного – це супровід учнів, вчителів, батьків під час освітнього процесу. Що мається на увазі супровід? Ну, от, виникають різні ситуації навчального плану. Тоді психолог допомагає з'ясувати, який об'єм уваги у дитини, який об'єм пам'яті, який тип мислення, чому дитині вдається, не вдається і так далі. Або виникають якісь особистісні проблеми, дитина важко адаптується, наприклад, або стосунки не складаються. Тоді психолог допомагає з'ясувати, в чому тут причина. Тобто йде такий супровід по навчанню від початку першого класу і до випуску. І в залежності від віку дітей змінюються задачі психолога. Те ж саме стосується і вчительського колективу. Якщо виникають запити до психолога від учителів, психолог працює із вчителями. Ну, а з батьками ми працюємо в силу того, що батьки, вони якби дотичні до дитини, вони відповідальні за виховання дитини, і тому особливо в ранній період життя дітей, без того, щоб
пропрацювати з батьками, ну, майже неможливо щось змінити для дитини. Тому з батьками працюємо дуже тісно. Чим молодші діти? Чим старші стають діти, там уже можна працювати, ну, безпосередньо з дитиною. Тому зараз, коли іде ось такий процес становлення психологічної науки взагалі в нашому суспільстві, то уже, слава Богу, що в школах відкрили служби. Але, скажу чесно і відверто, коли ці служби підпорядковані, вони встроєні, вбудовані в структуру освітянську, але вони дуже відрізняються по специфіці роботи. І інколи, ну не інколи, а завжди, нашу роботу міряють тими лінійками, якою міряють роботу вчителя там, чи іншого працівника освітнього закладу. І це, ну, це просто, ну, ні про що. Ну, от якраз цю пригоду хотіла уточнити. Навантаження психологів в різних школах різне чи однакове, і від чого це навантаження залежить? Чи, можливо, кожен психолог сам собі це навантаження формує? Це було б ідеально. Ні, є державні нормативи. Ну, це те, про що я говорила. Тобто державна машина подивилася, ага, психологи, ну що це, ви будете не керовані, не контрольовані? Та ні, дівчата, от вам нормативи. А чого дівчата? Може, і хлопці? Ну, переважно дівчата. Звичайно, є хлопці, але переважно. Тому є нормативи. Ну, наприклад, у міській школі на одну ставку психолога має бути 700 учнів. А перед цим ми говорили, що психолог працює і з учителями, і з батьками, а нормативи на 700 учнів. І тому одержується, що, ну, нормативи не відповідають реальності. Ну і взагалі нормативи не відповідають ніякій реальності. Це я скажу відверто. Ну ось, наприклад, організатори освітнього процесу наголошують на тому, що фахівці психологічної служби, про що ви говорите, да, стають важливими агентами змін в сучасній школі. От що мається на увазі? І ви особисто відчуваєте себе агентом змін? Ну, я все життя відчуваю себе агентом змін. Тому що, відповім дуже просто. Тому що психолог, він бачить будь-яку ситуацію і будь-яку, ну, скажімо, прояв людський, він бачить, ну, трошки з іншого боку, з іншого ракурсу, інколи глибше, інколи стереопогляд. І уже саме це саме по собі, воно дає можливість прогнозувати, бачити, і це якраз і є причиною того, що психологів називають агентами змін. А по суті, якщо мається на увазі от реформування, яке відбувається зараз в освіті, і чому ми агенти змін? Тому що це реформування, в основі його, в базі, там психологічні механізми. Там просто все, ну, як кажуть, як книжка пише. Тобто там все закладено, те, що має бути. Пані Тетяно, наприклад, в анотації до програми про нову українську школу сказано, що на сучасному етапі відбувається стрімкий рух психологізації освітнього процесу. Допоможіть, наприклад, мені розібратися, що мається на увазі. Спробую на прикладі. От, наприклад, ми кажемо навчання. А що це таке? По суті, це така діяльність, ну, як будь-що в нашому житті. Коли ми готуємо їжу, це діяльність. Тобто ми виконуємо ряд дій, результатом яких є певний результат. Або ми там купуємо щось там в магазині. Це також діяльність. У нас є мета, якісь дії і потім результат. Навчання – це також діяльність. І, на жаль, попередні дуже багато роки не зважали на це, що діяльність має певну структуру. Тобто будь-яка діяльність, вона повинна мати на початку якийсь імпульс. Тобто щось повинно мене спонукати цю діяльність почати виконувати. Ми це називаємо мотивацією. Мотивація. Так. Тобто мотивація є мільйон різних варіантів. Інколи просто якийсь анекдот. І це теж може бути мотивація. Ну, тобто це вже залежить від майстерності вчителя. Далі йде те, що ми називаємо актуалізація опорних знань, там, пояснення нового матеріалу. Це все оті дії, які формують вже результат. І в кінці має бути обов'язково таке певне завершення, коли діти, дитина, людина повинна сформулювати, а що це я таке почув? Що це я вивчив? Куди це воно?
Для чого цей етап дуже надзвичайно важливий? Чому? Тому що саме в цей момент відбувається вбудовування нового знання, ну, умовно кажучи, в ті файли, які відведені в дитини для того, щоб формувалася система поглядів, система розуміння, світогляд, так скажемо. От так має бути організований правильний урок, ну, правильний психологічно. На жаль, дуже часто урок відбувається таким чином. Добрий день, відкрили зошити, записали і понеслося. Так, як завжди було. Так. Ну, я так принаймні пригадую. І це не є правильно. Тому що результатом такого навчання не відбувається формування світоглядне. Діти виходять з освітою, маючи документ про освіту, і вони мають розуміння про Всесвіт, знаєте, як ото клаптикові одіяло. Отут знаю, отут не знаю, отут взагалі нічого не розумію. Ну, начебто маю документ про освіту. Коли ж ми проводимо урок, мотивуючи, даючи можливість опанувати, закріпити, і потім зрозуміти, куди це воно в мене ось тут вбудовується, тоді будується система знань цілісна. І тоді людина грамотна, освічена. І неважливо, які оцінки в неї там стоять в атестаті, але з людиною цікаво спілкуватися, у неї критичне мислення розвивається, тому що критичне мислення – це така позолота, яка з'являється, ну, умовно кажучи, в мізках людини, лише на базі системних знань, і тоді тільки людина може співставляти, аналізувати і так далі. Тобто, я перепрошую, тобто ті знання, які дитина отримує в школі, вона повинна вміти застосувати на практиці. Так, звичайно. Про це мова йде. Так, так. І вона ніколи їх не зможе застосувати на практиці, якщо урок системно, весь час, якщо урок проводиться отак, як це було зазвичай. Сіли, відкрили, записали і розійшлися. Що ми робили, для чого ми робили? А саме важливо, що непробуджена діяльність – от в дитині. Якщо дитина прийшла на урок, от вона зайшла в клас, сіла і сидить. Чого вона сидить? Вона й сама не знає, чого. Вона прийшла і сидить. Майстерний вчитель, він пробуде інтерес до того, з чим вчитель прийшов до дітей. Так от дитина з пробудженим інтересом, вчителеві варто лише пробудити інтерес. А далі вже йде все те, що повинно відбуватися. Якщо інтерес вчитель не пробудив, то найгеніальніші там застосування різних форм, методів роботи, вони не працюють. Вони просто переконують вчителя в тому, що я ось майстерний вчитель, дивіться, скільки я всього вам принесла. Психологія, вона кругом. І якщо ми мали педагогіку в радянські часи, але, ну, начебто як мовчали про психологію, то вона в нас була, ну, начебто ефективна, але за рахунок примусу. От вся радянська система освіти – це було, в принципі, за рахунок примусу. Ну, це було дуже відповідно до тих часів, і тому якість була. Але зараз ми живемо в інші часи, і педагогіка примусом нічого не доб'ється. О, що робить? І тоді що? Є психологія. Давайте будемо використовувати. А давайте поговоримо про дитячі фобії. От ви, як шкільний психолог, напевно, вивчаєте і розумієте людські дитячі душі і знаєте оці дитячі страхи. Які вони? Ну, от, принаймні, для дітей шкільного віку. Чого бояться наші діти, сучасні діти? Ну, я скажу так, по-перше, фобії вони мають, ну, таку вікову періодізацію, якщо так можна сказати. Тобто в різні вікові періоди дитина боїться чогось конкретного. І це є нормально. І це батьки мають знати про це і не створювати ажіотажу навколо того, що дитина просто проживає певний віковий період. Наприклад, дітям дошкільного віку властиво боятися, скажімо так, інстинктивними страхами. Тобто це боятися темряви, боятися смерті, боятися, що помре хтось із там близьких або я помру, боятися якихось павуків, собак там, ну і так далі. Це природні страхи дітей дошкільного віку. І тут дуже важливо, як батьки вміють, ну, є таке в психології поняття, контейнувати переживання дитини. Тобто приєднатися до цього переживання і навчити, дивися, я справляюся, і ти справишся, а не влаштовувати якісь там ажіотації. Діти шкільного віку,
тут з'являються ще такі так звані соціальні фобії. Тобто дитина, приходячи до школи, дитина відчуває тиск очікувань. Від мене чекає сім'я, від мене очікує школа, щось там, вчитель. І в дітей з'являються соціальні страхи. А чи відповідаю я своєю успішністю, своїми там якимись справами, чи я відповідаю тим очікуванням, чи ні? Ну і тут знову ті ж самі рекомендації батькам стосовно переживання цих страхів. Приєднайтеся до них, переживіть. Хто може допомогти конкретно дитині подолати ці страхи? Батьки? Чи, можливо, і школа теж? Знаєте, я так скажу. Вчитель навряд чи, тому що місія вчителя – вчити. Вчитель може бачити, тому що в процесі це помітно. Якщо вчитель бачить, він говорить батькам. Перші, хто до дитини дотичні, це батьки. І тому перші можуть допомогти батьки. Якщо батьки не вміють, не справляються – велком до психолога. До психолога. Так, звичайно. Зовсім нещодавно в нашому словниковому запасі з'явилося таке слово, як булінг. Булінг у школі, цькування. І навіть уже ми маємо певні зміни до чинного законодавства стосовно протидії булінгу. Наскільки це явище актуальне для шкільництва України? От за вашими відчуттями чи спостереженнями як психолога. Воно було актуальне всі часи. І актуальний зараз. І я б не сказала, що зараз якісь такі спалахи або навпаки там зменшення. Тобто вони завжди є, на жаль. І тут дуже важливо, відколи це винесено в юридичну площину, це набуло такої відтінку, що тут ми повоюємо. І деякі з батьків саме в таку сторону й рухаються. Але тут важливо розуміти всьому суспільству, батькам, дітям, вчителям. Давайте розберемося, чому виникає булінг? Чому одна дитина хоче принизити іншу дитину? Що відбувається з душами цих дітей, що це стає можливим для них? І, на превеликий жаль, діти, які піддаються булінгу, вони в суспільство викликають співчуття і начебто таке ставлення святості жертвенної. І все, їм співчувають, їх вигоражують і так далі. Але давайте задамо запитання, чому ця дитина стала жертвою булінгу? І тут вам психологи пояснять таку просту річ. Ми всі в суспільстві відтворюємо ті моделі спілкування, стосунків, до яких ми звикли. А де ми звикли? Ми звикли в своїх батьківських сім'ях, родительські сім'ї. Тобто в тих стосунках, які для мене значимі, важливі, як дитини, це батьківські стосунки. Якщо в цих стосунках було приниження, був утиск, не мається на увазі обов'язково фізичне якесь, прямо таке якесь. Бо інколи, коли з батьками про це говориш, вони говорять, та ні, та в нас нічого такого нема. І я тоді задаю таке питання. А що любить ваша дитина? А які бажання у вашої дитини? І тут виявляється така проста річ, що коли батьки заміщають бажання і розуміння дитиною, хто я, що я хочу, заміщають своїм баченням, яка ти є, що ти хочеш, оце і є вже аб'юз, те, що ми називаємо. І це формує в дитині звичність до того, що мене принижуватимуть. А просто вже в дитячому колективі це набуває інших форм. Хоча, по суті, це явище одного порядку. І от тоді мама кидається в захист. І це зазвичай дуже такі мами, от знаєте, їх називають «я же мать». Тобто це такі активні мами, які можуть захистити всіх підряд, одвоювати і так далі. І сидить така дитинка скукожена, яка чекає, що її захистять. Все зрозуміло, картина зрозуміла. І вихід тут один простий і зрозумілий. Мамі відійти на півкрока в сторону і дати можливість дитині стати тим, ким вона є. І вона зуміє себе захищати. І ніхто на цю дитину нападати не буде. Коли виникає конкретна гостра ситуація, там інші методи роботи. Але якщо ми говоримо про коріння і про причини, то це вони.
Тобто насильство в сім'ї, булінг і аб'юзивні стосунки, тут між цими явищами, поняттями є щось спільне. Звичайно. Що спільне є між ними? Насилля. Насилля. Насилля, насилля, цькування. А ви згадали про аб'юзивні стосунки, давайте про це більше поговоримо. Це таке вже теж слово, словосполучення в тренді, але мені здається, не всі ще розуміють, про що йдеться. Наскільки аб'юзивні стосунки – це така явна агресія? Чи, можливо, тут є і приховані якісь дії? Поясніть, будь ласка, для наших глядачів. Тут такий, знаєте, як у павліна хвіст. Варіативність неймовірна. І в суспільстві прийнято обговорювати або реагувати вже аж на такі, ну, крайні прояви, коли це фізично щось там таке відбувається. Але коли, наприклад, в стосунках пари, один із пари не має права вирішити, що купити у продуктовому магазині. Не мається на увазі там шуби чи якісь там такі речі, а в продуктовому магазині людина не має права обрати, який сорт хліба купити, без погодження з іншою стороною. Оце в першу чергу. Тобто психологічне приниження, психологічні рамки або фінансове приниження. Тобто коли в парі один розпоряджається повністю коштами, а інший навіть уявлення не має, скільки в них взагалі коштів, як, куди вони їх витрачають, і не має права мати, ну, взагалі ні на які фінанси. Тобто варіативність проявів неймовірно велика. І тут справа в тому, що от попереду ми говорили, якщо людина звична до того, що її утискають, вона навіть не помічає, що це утиски. Вона говорить, так а що тут таке? Ну це нормально, бо для неї це нормально. А інша людина дивиться і думає, а що тут нормального? Тобто це мова йде про здорові стосунки в родинах, з яких потім виростають майбутні чоловік і дружина, і вони створюють нову родину, і там це або повторюються здорові стосунки. Ну, наприклад, ревнощі в родині, коли чоловік ревнує дружину або навпаки, це теж прояв аб'юзивних стосунків? Чи це щось інше? Це трошки інше. Ревнощі – це дуже така глибока психологічна тема. Це може стати прямо темою окремої розмови. Так. Просто форма вияву ревності може бути аб'юзом. Але психологічні причини, чому це з людиною відбувається, це трошки інше. От спілкуючись з вами, я думаю, що вже наші глядачі для себе, скажімо, ще раз зробили висновок, що спілкуватися з психологом, звертатися за допомогою до психологів – це не лише модно, це часто буває вже просто життєво необхідно, тому що і ми живемо в такий час, коли в нашому житті багато різних викликів, і вони фактично посилюють і нашу нервозність, і наші стреси. І зрештою це все призводить до депресії. Багато людей, будемо говорити відверто, сьогодні живуть в такому стані. І взагалі мені здається, що весь світ сьогодні депресує, українці не виключення. Скажіть, будь ласка, чи людина може самостійно вийти із стану депресії без сторонньої допомоги? От ваша думка як психолога з цього приводу яка? Ну, перше, я б хотіла, щоб ми розмежували поняття депресія як депресія, тому що це психіатричний діагноз. І ми тут взагалі ні про що не говоримо, тому що це діагноз, це зовсім інші люди, інша справа. Це діагноз, все ж таки це діагноз, так, а не стан душі. Ні, є депресивні розлади, є депресія. І є просто той стан душі, який ми звикли, ну, як отак, думаючи, що це депресія, їх називати. Немає настрою. Так. Тому тут така справа. Справлятися з емоціями, проживати емоції – це якраз та річ, яку нам треба буде навчитися. Бо ми дуже довгий і тривалий час були відлучені від психології, а весь західний світ вчився. Що таке емоції, як їх проявляти, як з ними справлятися. От у нас можна почути такий вислів «подавити емоції», от я повинен свої емоції подавити. Ну, ніхто в світі більше так не говорить, тільки ми, пострадянські. Чому? Тому що подавлені емоції, вони прориваються. Або хворобами, або депресивними станами, або різними іншими станами, і вони всі ці стани непродуктивні. Тому емоції треба вміти в
вчитися, вміти обробляти. Є такий психологічний термін – обробляти. Тобто є мої переживання, я їх повинна для себе назвати, що я переживаю. Це така класична методика обробки емоцій, негативних. Що я переживаю? Чи це страх, чи це паніка, чи це відчай? Тобто назвати, що я переживаю. Далі, що я можу з цим зробити? І чи це наступне питання? Чи те, що я переживаю, призведе до якихось катастрофічних втрат? До чого це призведе? От коли це вже працює мислення, от коли ми починаємо давати відповіді собі на ці запитання, ми приходимо до певних висновків, які нас витягують із отого емоційного провалля. І вже потім критичне мислення дає трошки юморка. І тоді взагалі нормально жити. Якщо панічні атаки накривають, є теж дуже хороші техніки, ну, вони називаються в психології техніки заземлення. Де я? Що я відчуваю? Як я відчуваю, що я відчуваю стопами зараз, прямо зараз? Тобто треба із своїм тілом розмовляти, так, ви це так, маєте на увазі? Так, так, заземлити його. Тобто панічні атаки, вони нас виривають із звичайного і кудись кидають. А давайте зараз відчуємо, що я відчуваю, де я, хто я, що я, куди я. Все, все нормально. І тоді оцей політ, він зупиняється. Але це, ну, дуже такі справи, знаєте, я б не хотіла зараз надавати якихось простих рецептів. З певними станами треба вміти з самим справлятися, а певні стани, вони вже потребують допомоги. І тут дуже бажано вчасно, щоб люди звернулися. Тому що можна самому собі надопомагати так, щоб потім, ну, щоб цього не відбувалося. Ви як практичний психолог, які методи використовуєте в своїй роботі, коли спілкуєтесь із своїми клієнтами? Розкажіть, будь ласка. Ну, у мене був довгий шлях психології. Я пробувала багато всього різного. І свого часу мені до рук потрапила книжка Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Я була вражена, я була просто розложена на атоми, і я захопилася транзактним аналізом. Я, ну, на той час перечитала багато книжок, звичайно, приміняла до себе, приміняла до своєї роботи. І на певному етапі я відчула, що мені того мало. І зараз маю таке щастя навчатися, маю навчальну групу, і ми опановуємо всі аспекти, відомі на сьогоднішній день, саме транзактного аналізу. На мій погляд, абсолютно вибудована така, знаєте, прикладна, логічна система, як допомогти людині самоусвідомитись, розпутати свої запутаності, знайти свої внутрішні ресурси, звільнитися від того, що заважало, але не усвідомлювалось, і рухатись далі по життю. Я неймовірний прибічник транзактного аналізу, і тому в своїй роботі, звичайно, я його використовую. І чим він мене захоплює, це тим, що в ньому немає таких звичних для, знаєте, як, ну, от, інтернет-психологія. Там, дай відповідь на 10 питань, і я тобі розкажу, і так далі. Немає цього. Ну, це такий трошки примітивний погляд. Там є система поглядів, яка дозволяє розуміти причини поведінки, дозволяє зрозуміти, що в людині актуальне, ну і знаходити шляхи. З цим розібралися, і тепер я хочу коротко, щоб ми поговорили про вашу громадську організацію. Я на початку сказала, що ви очолюєте громадську організацію «Товариство психологів в Олександрії». Скільки вас, кого саме ви об'єднуєте і які задачі вирішуєте? По-перше, утворилися ми дуже давно, це ще було в 2006 році. Це були ті часи, коли така була ситуація трошки непевна, і було дуже важко, бо ми були розпорошені, кожен там в своєму закладі працював, але потреба обмінятися думками, потреба об'єднати свої зусилля для того, щоб знайти якісь шляхи там розвитку і так далі. От ці ідеї спонукали нас до того, що давайте об'єднаємось в товариство. Чому саме товариство? Тому що є всеукраїнське товариство психологів, ну і ми так поаналізуємо.
аналогії утворили міське товариство психологів. На той час така ініціативна група, нас було семеро. З часом хтось уходив, хтось приходив, хтось долучався. Ну, по суті, зараз фактично шкільні психологи, ми всі є членами товариства психологів. Ну, і чим ми займаємося? Ми утворили інтервізійні групи. Інтервізія – це така форма взаємодії психологів, коли ми на професійному рівні обговорюємо свої питання, от, наприклад, із практики, там, от, виносимо на обговорення. От у мене є таке звернення, я його опрацьовую так. А як би ви? Ну, і ми це обговорюємо. Ну, тобто, такий можливість стереопогляду на одну проблему. Ну, і саме головне – це те, що під час таких обговорень, по-перше, бути в колі однодумців – це дуже важливо, це дуже ресурсно, і це дуже, нам цього не вистачає, тому що, на відміну від педагогів, їх в школах побагато, а ми, в принципі, десь по одному, ну, зрідка по двоє психологів. Тому накопичуються проблеми, які необхідно обговорювати. Ось так ми їх виносимо. Пані Тетяно, як громадська діячка, ви взяли участь у формуванні громадської ради при міській раді, і ось уже нещодавно відбулися перші збори установчі і перше засідання, на яких було обрано актив громадської ради. Як би ви взагалі оцінили роботу цього органу колегіального? Знаєте, я одержала масу задоволення від участі в роботі установчих зборів. Несподівано для себе. Ну, коли йдеш на такі зібрання, ну, найменше, що очікуєш, це одержати задоволення. Але коли я відвідала те засідання і побувала в цій атмосфері демократичності… Ви так це називаєте? Я це так називаю. Толерантності, законності. Ну, просто, знаєте, бальзам-бальзам. Відчуття були такі, як наче щось відроджується. Як наче щось з'являється, народжується. І це, ну, це дуже дає такі сподівання і надії, що ті ресурси нашого міста, людські ресурси, які тривалий час були незатребуваними, вони зараз мають можливість проявитися і спрацювати на той спільний продукт, за який ми всі вболіваємо, за наше місто. Тому відчуття були неймовірні на цьому засіданні. Ви хочете сказати, що це майже було як народне віче? Так, так, так. І от саме дотримання законності, що все так, як це має бути, дозволило реалізувати ось оцю демократичність. Ну, тому такі враження неймовірні. Ну, а членом громадської ради я стала як представник громадської організації «Жінки Олександрії», оскільки, ну, згідно законодавства, керівник нашої організації Людмила Фуртак, вона не може бути, бо вона, посада її не дозволяє, то організація делегувала мене, я їм за це дуже вдячна. Сподіваюсь виправдати їхні очікування і маю дуже великі сподівання на те, що робота громадської ради буде продуктивною. Ну, дуже-дуже хочеться, щоб оця активність громадська, щоб вона в нашому місті була на відповідному рівні. Щоб ця громадська рада, вона стала тим ядром, який буде консолідувати всю громадськість нашого міста. Так, напевно, так ви хотіли, так, це сказати. Пані Тетяна, наш ефірний час добігає кінця. І на сам кінець, будь ласка, кілька, можливо, побажань для олександрійців з точки зору практикуючого, практичного психолога. Дуже хочу всім побажати. По-перше, я хочу вам подякувати за можливість мати таке спілкування цікаве. Ну і, звичайно, хочу побажати мати можливість бути в ресурсі всім нам. Мати можливість справлятися зі своїми емоціями, справлятися в гарному розумінні цього слова. Мати можливість відчувати гармонію в душі, в серці, в житті. Мати можливість бачити, як навколо нас все змінюється на краще, як навколо нас все розвивається. І дуже хочу, щоб ми всі олександрійці об'єдналися навколо можливості розвитку нашого власного міста. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за цікаву розмову. Вам також бажаю успіхів, наснаги у вашій роботі і міцного здоров'я.
Сподіваюся, ще побачимось. Навзаєм. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що з нами сьогодні спілкувалася практичний психолог Тетяна Черниш. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.